Шахова дошка розміром 7×8 метрів розгорнулась на Майдані Незалежності, а на ній – живі фігури. Це вихованці дитячої юнацько-спортивної школи номер 6. Сьогодні грають не вони, а грають ними. Я пішка, я ходжу прямо. Якщо я стою ось тут на цій лінії, то я можу ходити і на одне поле, і на два. А якщо я вже тут стою, то я ходжу тільки на одне поле. Хоч шестирічна Іринка почала опановувати шахи нещодавно, та вже знає усі ходи. У грі їй найбільше подобається. Бо там можна розвивати мозок, щоб він робив і ніколи не помилявся. А в 9-річного Андрійка свій резон. Почав займатися, щоб папу виграти. Турнір відбувся між директором школи та його ученицею Надією Шпанко. Дівчина 12 років займається цим видом спорту. Вигравала не лише чемпіонати країни, а й Європи. Обіграла і свого гуру з легкістю. Кінь забирає білого ферзя. Чорні ще не розуміють, в чому весь підвох, але вже скоро, напевно, буде завершення партії. В цій позиції чорному королю немає куди відійти. Це мат. Білі радіють перемозі. Вітаємо Надію Шпанко з перемогою! Шпанко Миколаївна насправді дуже сильний гравець, і я дуже щаслива, що мені здалося виграти такого опитного та хорошого гравця. У мене немає своєї тактики, я просто сідаю за доску, думаю тільки про це і граю як сама з собою. Сам же тренер зовсім не засмутився, а навпаки, навіть зрадів. Певен, якщо учень перевершує свого наставника, все було не дарма. Вона абсолютна чемпіонка України, вона досить сильна шахістка. Ми сподіваємося, що вона буде в майбутньому теж досягне високих результатів і стане гросмейстером. У нас в Вінниці, в Вінницькій області два гросмейстера всього. Загалом до живого турніру вихованці школи готувались майже 2 місяці. Шили костюми, виготовляли шахову дошку. Задоволення, кажуть, не з дешевих. А все для того, щоб нагадати вінничанам про інтелектуальну гру та закликати приєднуватись до них. Переконані, шахіст – це розум нації. На сьогоднішній день це є спорт, і я б його поставив би в один ряд з олімпійськими видами. Тому що він особливий вид спорту. Тобто він заставляє людей логічно мислити, розвивати свою думку. Тобто розвиватися, скажімо так, розумово. І тут ще й плюс є. Я був на багатьох змаганнях шахів і шахмат, там багато азарту, там багато адреналіну. Увійшов в азарт і директор департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Олексій Педученко. Вийшов на обід і не втримався від спокуси зіграти партійку. Для любителів поміркувати над шаховою дошкою просто неба встановили декілька ігрових місць. Йо-моє! Коли в школі вчився, я приймав участь в ігрі в шах. Шахматах і шашках. Тому прохожу, граю, вирішив присоєднитися. Як вам суперник? Ви бачили результат тільки що. Ну, зараз я виграю. Акція тривала близько години. Жоден з тих, хто проміняв обід на шаховий перформанс, про це не пожалкував. Оксана Святенко, Євген Кришталь, телеканал «Віта».